Доброго дня, шановні. Зайшла в теплицю, у нас дощик пішов. І думаю, дайте я з другого ракурсу покажу свою тепличку. То я все з одної сторони, з одної сторони. А оці красунчики, які у мене ось отут, гарненькі, не попадають в кадр. Тож хочеться вже, кажуть, ну а то все бідненько, бідненько. Ось і дещо, як кажуть, поділюся своїми враженнями. Ось хочу показати вам ось так телефоном. Вон, бачите, там три красунчика висять. Один зняла сьогодні, сусідці дала. Каже, ой, божечку, де ж ти його? Кажу, в відрі, воно там, бачите, одне відро. Ось я там зняли 4 огірка, мабуть. Ну, але то нічого, вже бо є свої вже у цьому, у городі. І ось, бачите, два висять, то я вже їх сьогодні зніму, там третій от висить. Ну, тому зараз покажу трошки ближче, ось він. Але той, що буде доростати. Ось. І дещо про помідори свої. Ось тут якраз в кінці теплиці, тут у нас вікно відкрите таке. Ось з другої сторони. І хочу показати, що ті помідори, які я... Лежачи, ось, наприклад, оце помідор, бачите, кущик з двома, це вони лежачі, я їх садила. Ось оцей теж, бачите, ось ґрунт, ну, два листочки і далі пішло розгалуження. Ось отут теж, це в мене мізуна, салатик вживаємо, ось такий, зараз покажу. Бачите, розгалуження? Ось це теж лежа. Це якась груша, чи як його. Груша написано. Ось. Груша. Тут ось. Не хоче показувати грушу. Ось. Та, такі гарненькі, дивіться, які грушевидної форми. Сливочки. І котрі лежачі, то вони мають місце і більше гроздочок мають. А ось оце. Дебарао, ось, були в мене. Ось щось, не хочу, хочу зробити менше, щось не виходить, ну ладно. Ось, посадила як треба, то дивіться, де тільки. 8 вузликів, а ще тільки тут. Ну і що, він ще буде мати 4 доверху, бо він уже, бачите, під стелю тут помідори. Ось. Це я сіла собі на короб. Цей теж якийсь сорт. Ну, гарні, так, великі. Але їх мало. Ну, я нарахувала 5,2-7 помідорів. Ну, це трошки маловато. Ну, як по пів кілограма, 3,5, ну, то може і правильно. Ось там теж, бачите, теж 2,3,5. І 2,7, ну там іще наверху от десь 8. Не знаю, та є що є. Так що вже буду дивитись оці гарні. Не знаю, хтось каже дрова, хтось каже ерос. Вони такі.